Всім привіт! Ви на каналі Вітро, і ми продовжуємо наше виживання на версії 1.16.2, а точніше його закінчуємо. І це 20-та частина. Ну що ж, починаємо! В минулій частині я здобув 12 очей Енду. Тому давайте зараз знайдемо Ендер-фортецю. Я знайшов ендер-портал. Це було дуже тяжко, я дуже довго ходив. We'll be right back.
наше виживання закінчено. Всім дякую, хто дивився його, лайкав, писав коментарі. Я дуже вдячний вам. Так, секунду, нам тут перервали трохи. Я дуже вам всім вдячний. І, як я вже казав, на цьому наше виживання закінчено. Скоро я буду знімати новий лісплей, який саме ви це побачите пізніше. Так, всім бажаю гарного нового року. І давайте ще трохи згадаємо моменти, як ми приходили в наше виживання.